Мої шановні усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля-Центр». На часі тема, я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині у цій студії ми говоримо про наслідки децентралізаційних процесів, які відбуваються в нашій державі. Про що вже можна говорити і які перспективи найближчим часом чекають регіони України. Власне, саме про процес в контексті загальнонаціональному сьогодні говоримо у цій студії, адже до нас завітали гості з Херсонщини, які переймають досвід об'єднання громад на Хмельниччині. Отже, знайомтеся. До нас сьогодні завітали заступник голови Херсонської облдержадміністрації з питань децентралізації Дмитро Бутрій, директор відокремленого підрозділу установи Центр розвитку місцевого самоврядування Херсонщини Оксана Сілюкова та наш вже знайомий нашим гостям представник такого ж центру розвитку місцевого самоврядування Хмельницької області Сергій Яцковський. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, насамперед, все-таки до гостей запитання. Те, що ви побачили вже на Хмельниччині, наскільки процеси децентралізаційні, об'єднавчі різняться із тим, що є на сьогодні у вас? Ну, на сьогодні в Херсоні є 12 об'єднаних громад, і у нас 2015-му була лише одна Хачубеївська громада, і в грудні 2016-го у нас ще 11 громад. На сьогодні в Хмельницькій 26 об'єднаних громад, і вони відверто на крок попереду. І саме для нас було цікаво, як за цей час працюють наші колеги. Досвід Хмельниччини, ну, думаю, що для наших голів ми привезли з собою 23 вже представники, да, представники об'єднаних громад, ті, що вже є утворені, і ті, що в перспективі. І для них корисно буде подивитися, що відбувається у наших колег, як це все проходить, які дійсно вже на сьогодні ми маємо, як ви кажете, наслідки і перспективи. І, саме цієї процесу децентралізації. Пані Оксано, на вашу думку, чому так склалося? Більш обережніх мешканців Херсонщини чекають, що з того вийде? Чому так? Чи це особливості території, особливості іншого світу? Я хочу сказати, що дійсно наші території вони дуже відрізняються. І те, що у нас цілий рік була лише одна об'єднана громада, це говорить про те, що можливо, не вистачало інформації людям, а можливо, дійсно, вони були обережними і ще не сприймали реформу. Але ж те, що перша Кочубеївська громада, вона навіть не в межах перспективного плану створювалася, була громада одного з найвіддаленіших районів Херсонської області. Тобто це був такий приклад, коли громада об'єдналася як останній шанс для того, щоб вижити. Тому цілий рік ми мали змогу наблюдати за успіхами, за здобутками цієї громади, але дійсно ця громада, вона мала стартові умови значно нижчі, ніж ті громади, які були не об'єднані і були розташовані в інших районах нашої Херсонської області. Чому у 16-му році процес активізувався? Тому що ми мали змогу побачити на власні очі, що в інших регіонах України дійсно надається об'єднаним громадам дуже суттєва державна підтримка з боку і Державного фонду регіонального розвитку, і державного бюджету. Але ж, коли ми їздимо на збори громади, ми наголошуємо, перш за все робимо акцент на тому, що громади мають об'єднуватися не лише заради грошової підтримки, а заради того, щоб змінити умови життя, щоб сформувати бачення розвитку майбутньої громади, щоб дійсно мати змогу отримати ті перспективи, які на сьогодні отримують подібні громади в європейських державах. Пане Сергію, що показували? На що звертали увагу представників Херсонщини, аби все-таки утвердити їхнє переконання в тому, що вони зробили правильний крок, об'єдналися, і цей процес справді необхідний? Чи складно було переконувати? Доброго дня, перш за все, шановні глядачі, дякую за запитання. Я хочу нагадати тим, хто, можливо, дивиться нас вперше, що на сьогоднішній день на Хмельниччині 26 об'єднаних територіальних громад, до складу яких входить 40
2% території, майже 43% населення, яке проживає у нас на Хмельниччині. В минулому році наші громади отримали 216 мільйонів державної підтримки на розвиток інфраструктури. В цьому році ми очікуємо десь близько 205. Тобто, таким чином, за 2 роки об'єднані громади Хмельниччини отримують порядка 420 мільйонів гривень. Але головне, на чому наголошувала пані Оксана, це можливість самостійно громадам вирішувати свою долю і мати своє бачення на подальший розвиток. Знаєте, вже неодноразово підкреслювалось, що якщо громаді не подобається те, як ми живемо, не подобається та ситуація, в якій вона опинилася, або певна відсутність коштів, то держава на сьогоднішній день створила механізм, який дає можливість самостійно приймати рішення щодо болючих питань, або щодо проблем території чи розвитку інфраструктури самої громади. Без вмішування, як завжди у нас говорили, Києва, Хмельницька або ще когось. Ми відвідали 4 громади: Новоушицьку, Дунаєвецьку міську, Новоушицьку селищну, Сатанівську селищну і Волочиську міську громади, де наші гості мали можливість подивитися і на власні очі переконатися в ефективності тих процесів, які відбувалися, задати питання. Тому що фактично велика кількість громад Херсонщини створена і починає свою діяльність тільки зараз. Зараз в них формується виконавчий апарат. А наші громади вже певні шишки на цьому набили. Тобто хтось набрав за великий виконавчий апарат, хтось за малий, хтось не передбачив якихось функцій. На протязі року це було врегульовано. На сьогоднішній день вже є розуміння оптимальності якоїсь структури. Вона не повинна бути ні за велика, ні за мала. Вона має бути достатньою для того, щоб виконати ті функції і повноваження, які покладені на громаду, для того, щоб основне – люди в громаді не повинні відчути зниження якості послуг, які надаються місцевим самоврядуванням. Зміст всіх децентралізаційних процесів в тому, щоб жителька села, бабця, старша людина, людина середнього віку чи учень мали однаковий доступ до державних послуг. Мали можливість звернутися по будь-які речі, і для цього необхідно було їхати ні в районний центр, ні навіть центр громади. Підняття ролі інституту старост, і, можливо, хтось не знає, Верховна Рада нарешті спромоглася прийняти, очікується підписання президентом, закону про статус староста, яким вже чітко врегульовано, що це за посадова особа, які він має повноваження на своїй території. Прийнятий нарешті закон, дуже важливий, про службу в органах місцевого самоврядування, який стосується всіх гілок місцевого самоврядування, районної ради, обласної, місцевої, об'єднаної територіальної громади. І внесені зміни і прийнятий закон, який дає можливість дооб'єднуватись. Наприклад, в Волочиському районі, я свідомо ще не буду говорити, які саме громади, але вже є громади, які висловили бажання приєднатися до міської ради. Тобто за 2 роки, побачивши, як живе сусіднє село, вирішило, що все-таки так, потрібно. Так. Власне, як, чому повчилися, що побачили на Дунаєвеччині в одній з найбільших об'єднаних тергромад, не лише Хмельниччини, а й загалом України, у наступному сюжеті і далі продовжимо. Дунаєвецька міська об'єднана громада – одна з найбільших в Україні. Понад півсотні населених пунктів, об'єднавшись, вирішили почати з відновлення інфраструктури. Після об'єднання зміни почали не з центру громади, а з віддалених сіл. Відновили вуличне освітлення, поремонтували сільські дороги, а щоб утримувати чимале громадське господарство в належному стані, придбали якісну спецтехніку. Нині на стадії завершення і проєкт із сортування сміття. Особливу увагу приділили в тергромаді ремонту та оснащенню закладів освіти та медицини. Дунаєвецька міська об'єднана громада – завжди готова поділитися своїм досвідом із однодумцями. Днями приймали в себе делегацію із Херсонщини. Розповіли, за рахунок чого змогли збільшити бюджет в рази, поділилися амбітними планами та розповіли, яким чином розробляють ідеї, що дозволяють повернути молодь в село. Це досить непросто, але разом з тим це можливість використати, задіяти більший ресурс. Тому що кожне село, звичайно, має щось своє цікаве, має свій потенціал. І ми маємо можливість це все задіяти. Ну, розпочали роботу, скажімо, так як всі, напевно, трошки заважко йшло, тому що подвити такий обсяг робіт –
Але саме головне – це, звичайно, потенціал кожної людини, він переростає в щось більше. Тоді ми можемо, звичайно, працювати. Децентралізація дала змогу цій громаді реалізувати проекти, про які раніше і не мріяли. Серед них і створення центру надання адміністративних послуг. Виграли цей проект і отримали від українсько-німецької компанії ГІС чи фонду 50 тисяч євро на розвиток цієї інфраструктури. Наша частка 50%, тобто ми ще докладаємо 1,5 мільйона гривень, але це вже зовнішні роботи, більше фасадні, перекриття даху і благоустрій території. Всі внутрішні роботи, в тому числі забезпечення матеріально-технічною базою, комп'ютера, програми, мебель, це все на себе взяла німецька сторона. Відповідно, ми плануємо десь у другій половині березня вже здійснити офіційне відкриття. Буде працювати 6 адміністраторів, які будуть надавати повний спектр. Ну, не повний, тому що ми будемо постійно збільшувати число адміністративних послуг, які будуть надаватися, але найнеобхідніші, найзатребуваніші послуги будуть вже надаватися в ЦНАПі. І кошти, відповідно, звичайно, будуть надходити до нашого місцевого бюджету. Ми думаємо, що ми на цьому ще будемо заробляти непогані кошти. Зараз ми приймаємо участь також в одному з грантів на придбання пересувного місця робочого. От, якщо нам вдасться, це буде велика допомога в цьому плані, але ми все-таки розраховуємо на роботу старост. У Новоушицькій селищній об'єднаній територіальній громаді гостям з Херсонщини гордо розповідають про здобутки та діляться своїм досвідом, де шукати ресурси для розвитку. Минулого року громада збільшила бюджет в рази, зуміла додатково залучити на свій розвиток понад 22 мільйони гривень. Це дало змогу реалізувати проекти, про які раніше і не мріяли. І тепер до громади хочуть приєднатися ще декілька сусідніх сіл. За рахунок того, що є на сьогодні розуміння співпраця з агрохолдингами, раз, розвиток зеленого туризму, два, комунальну галузь ми сьогодні оновили і відремонтували. Ми в минулому році жодної техніки, яка ж в район іншої не пустили, а все ремонтував комунальник і було співфінансування райавтодор. Тобто, якщо дивлячись, маючи потужну базу, ми сьогодні вже маємо замовлення з Віньковиць, ми маємо замовлення з мурованих Куриловиць на весну. Наша техніка, я кажу, буде для громади працювати вже. 740 кілометрів наших доріг, маючи ще дороги загального користування, які ми мусимо так само співфінансувати, утримувати. Адже якщо їдемо в село Рудківці і по дорозі, то буде грейдерувати і очищати сніг наша комунальна техніка. І так само співпраця з дунаївцями, з вінківцями, тобто щось ми їм, щось вони нам. Завдяки тому, в минулому році 1 214 000 ми затягнули коштів з соціального, тобто з договорів соціального партнерства. Такого не було в минулі роки. Є перспектива розвитку ще відновлення. І якщо вдасться нам, це мікрогідростанція. В селі Браїлівка колись було, стояв генератор, виробляв на річці Калюс. Був невеличкий плесоставок, 12 гектарів. І в той період, коли потрібно, вироблялася електроенергія. Є сьогодні перспектива розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Розвиток сільських територій, розвиток сільського зеленого туризму. Це дасть додаткове вливання коштів. Отже, скажіть, будь ласка, пані Оксано, отой досвід, як працюють старости, як голова об'єднаної тергромади співпрацює з своїми, ну, по суті, помічниками, адже вони є і очі, і вуха виконавчого органу об'єднаної тергромади загалом. І вони ж є, мабуть, найбільшим болем голови ОТГ, адже вона постійно слухає саме від них проблеми. Наскільки цей досвід був корисний для ваших представників? Чи більша чимала частина людей, які приїхали разом з вами, вони саме мають бути тими головами ОТГ і, власне, старостами, які зараз виконують обов'язки ці? Справа в тому, що коли ми формували склад групи, попередньо ми вирішили, що це будуть дійсно голови ОТГ. Але в процесі ми зрозуміли, що ця інформація
цей досвід, який ми можемо побачити у Хмельницькій області, він може бути корисний не лише головам ОТГ. Тому що дійсно той виконавчий апарат, який є в об'єднаних територіальних громадах, він на сьогодні в нас тільки формується. І дійсно були певні складнощі з формуванням структури об'єднаних територіальних громад, тому що ми, як і на Хмельниччині, маємо і маленькі об'єднані громади, 3-4 тисячі населення, і великі, які були створені на базі районних центрів. Тому у нас вийшла така змішана група, але ж я дуже задоволена цим результатом, тому що з тих висловів, що я чула від учасників нашої делегації, то кожен знаходив можливість для себе задати питання, яке цікаво саме йому, і яке стосується саме його конкретної діяльності. Тобто фінансисти, вони навіть відвідували бухгалтерії об'єднаних територіальних громад, де ми були, і задавали ті питання, які на сьогодні для них є актуальними. Люди, які на сьогодні виконують обов'язки старост, які теж дуже боялись в процесі об'єднання територіальної громади, яким чином буде їх доля вирішуватися, яка їхня роль, які будуть повноваження, яку роль вони будуть виконувати в громаді. Тобто на сьогодні це питання для нас стає менш лякаючим, розумієте? Тому що, ну, дійсно, я думаю, що не тільки Херсонська область має такі сумніви, не тільки наші громади бояться за розвиток периферійних громад, які входять до складу об'єднаних територіальних громад, але ж все ж таки ми постійно наголошуємо на тому, що в об'єднаній громаді головне домовлятися. Тобто люди мають вчитися домовлятися між собою, і ця поїздка на Хмельниччину, вона дійсно була дуже показовою в цьому. Тому що тут більш-менш ці стосунки вже устоялися, стали більш стабільними. Тому, якщо в мене буде можливість ще сюди приїхати за іншими питаннями, то я обов'язково. Я вам більше скажу, деякі райони Хмельницької області продовжують боятися об'єднання, і їм здається, що це щось, ну, настільки страшне і незрозуміле, що ми в цьому шляху не підемо. У нас з 20 районів в 12, ну, в 13 вже є об'єднані громади, а в 7 нема. І насправді в деяких з цих районів, з цих семи, ну, принаймні в двох-трьох, є от такий, от, я не знаю, сформований такий зовнішній страх, що об'єднання громад – це щось погане і незрозуміле. Разом з тим, от представники Херсонщини, спілкуючись зі своїми колегами, які залишилися вдома, мені доводилося чути таке, ну що ж там, вони ж раніше спрацювали, от вони отримували фінанси, вони там, тобто шкодували, що вони свого часу швидше не спрацювали. Мабуть, такі самі сумніви були і в тих, хто розпочинав. Разом з тим, скажіть, будь ласка, пане Дмитре, якщо поглянути на ті фінансові показники, які є у вашому регіоні, чи побачили ви більше уваги, чи побачили ви більший рух в тих регіонах, які вже почали об'єднуватися, або ж стали на шлях об'єднання? От, якщо брати ту Кочубіївську об'єднану тергромаду, яка там ситуація? І чи більша увага, чи більше бажання органів влади на обласному рівні сприяти і допомагати таким громадам, які вже самі щось почали робити? Звичайно, ви знаєте, до об'єднання всі ті сільські ради, які ж війшли в Кочубейську об'єднану громаду, їхній бюджет складав близько, сумарно, близько 3 мільйонів. По 2016 року їх бюджет ОТГ Кочубейської 17 з лишнім мільйонів. Тобто в 6,2 рази збільшився бюджет. Ось вам і живий приклад того, як йде розвиток. І саме, на що я наголошував, і одна із тих, що сьогодні побачили за ці дні наші представники, це те, що наскільки можна збільшити свій фінансовий ресурс, наскільки можна вдало використати ту інфраструктурну субвенцію, зміцнити бази своїх комунальних підприємств. І для нас, як для обласної адміністрації, звичайно, коли ми чуємо, як Хмельницький за 2016 200 з лишніх мільйонів зайшло саме на розвиток, то звичайно, то трохи є заздрість тому. І ми наголошуємо нашим об'єднаним громадам, тих, що плануються. Вирішуйте швидше, так? Так, вони, це є можливість створити фінансовий фундамент, вирішити ці соціальні їхні питання.
і далі вже розвивати точки економічного росту підприємства. Власне, так, для того, аби покращити якість надання послуг і загалом, щоб в тій громаді жилося комфортно усім, не лише центрам громад, Хмельниччина теж їздить приймати досвід. Так? Власне, як надавати в центрі надання адмінпослуг ті послуги і що можна зробити, аби ті послуги були доступними і для мешканців великих міст, і для невеличких віддалених мікрорайонів чи містечок і хуторів у наступному сюжеті, власне, як хмельничани їздили до Івано-Франківська переймати досвід. Після об'єднання громад люди не відчувають незручностей в отриманні тих чи інших довідок, які видають місцеві ради. У цьому переконалися представники Хмельниччини, відвідавши центри надання адміністративних послуг Івано-Франківщини. Тут надають найбільший перелік послуг і зробили усе, аби цей процес був максимально зручним для громадян. Тут можна замовити довідку, подавши заявку у власному електронному кабінеті, отримати консультацію, контролювати, на якому етапі готовність необхідних дозволів чи документів. Навіть за чергою можна слідкувати, не сидячи в залі ЦНАПу, а займаючись нагальними справами. Завдяки грантовій підтримці та місцевим світлим головам, яких залучили до розробки програмного забезпечення, Івано-Франківський ЦНАП став одним з кращих по функціональності та доступності в Україні, а його програмне забезпечення, розроблене місцевими фахівцями, в рази дешевше та функціональніше за аналоги. Нині воно встановлене не лише в обласному центрі Прикарпаття, а й тамтешніх об'єднаних територіальних громадах. Реалізувати амбітні плани на Івано-Франківщині вдалося завдяки активній участі у різноманітних грантових програмах та написанню проєктів. Власне, як правильно визначати цілі і як їх досягати – своїми секретами зі старостами та керівниками об'єднаних тергромад Хмельниччини теж поділилися прикарпатці. Побачили, що відбувається там, що відбувається на Франківщині, приїхавши у Хмельницький, на Хмельниччину, наші голови об'єднаних тергромад суттєво задумались над тим, що ж робити далі. Хтось пішов раніше, використав грантівські кошти, хтось вже розпочав цей процес, зокрема, ми бачили в сюжеті Дунаєвеччину, а хтось лише задумується над тим, що планує зробити ваша структура, ваш орган для того, аби допомогти об'єднаним тергромадам створити таку інфраструктуру, щоб оте надання послуг, ота елементарна довідка, оформлення субсидії, щоб це не стало перепоною і дорога ота, адже в деяких наших об'єднаних тергромадах 400, а то й більше кілометрів сільських доріг, які необхідно подолати, аби отримати ту чи іншу довідку. Ну, ми свідомо, у нас було вже дві поїздки в лютому місяці, одна з них була на Волинь, в Луцьк, друга на Франківщину. Це було пов'язано в першу чергу з центрами надання адміністративних послуг, з ЦНАПами. Поясню чому. Тому що насправді, коли ми відвідали Волинський ЦНАП, він великий, гарний, чотирьохповерховий, будівля дуже зручна. І директор ЦНАПу, яка зустрічалася з нами, сказала, що вони придбали програмне забезпечення, це дуже важливий момент, саме програма, яка дає можливість узагальнювати всі процеси, формувати електронні черги і все решту, за 300 тисяч гривень, це було грант, це всі кошти, і сама нам сказала, що в Франківську є програма, яка коштує біля 30, яка набагато функціональніша, і ми поїхали подивитися це. Ми дійсно переконалися в цьому, в нас була зустріч з керівником ЦНАПа, була зустріч з представником IT, який розробив цю програму, тобто власником цієї програми є Франківськ, безпосередньо їхній ЦНАП, їхній IT-відділ. В нас є попередня домовленість. Тобто не потрібно шукати десь щось за горами? Ну, 30 і 300, ви собі уявляєте, да, різницю. І в нас є домовленість з нашим департаментом економіки. І туди, на Франківщину, їздили не тільки голови об'єднаних громад. Була директор Кам'янець-Подільського ЦНАПу, Красилівського ЦНАПу, представники Староконстантинівського центру надання адміністративних послуг. Тобто великих міст і районних центрів ми теж брали з собою. Для того, щоб побачити, як. Що таке віддалені робочі місця? Тому що, коли ми кажемо, ну ЦНАП, ну добре, ну створимо ми там, умовно кажучи, в Дунаєвецькій міській раді ЦНАП, ну, а 25 населених пунктів, все одно будуть добиратися до Дунаєць? Ні. От якраз ця франківська програма дає можливість встановити віддалені робочі місця.
Тобто документи буде збирати староста в цьому селі шляхом електронного документообігу, тобто воно сканується, староста має свій цифровий підпис, він його візує, і воно передається через інтернет в центральний ЦНАП. Тут документи оформляються, відповідно приймається рішення, чи видача це довідки, чи ще щось інше, воно формується, передається в електронному шляхом назад старості, староста роздруковує на своєму принтері, візує, підписує, віддає. Якщо це документ, який робиться на спеціальному бланку, він оформляється в центральному органі і просто передається старості. Насправді ж між регіонами, між селами все одно курсують різні служби, і передати якийсь документ насправді не є величезною проблемою. Тобто є можливості, сьогодні треба, по-перше, бажати. По-друге, зрозуміло, певну матеріально-технічну базу, тому що просто так це неможливо зробити. Ми бачили на Франківщині, вони відкривають 4 робочих місця, наприклад, і вони вже будуть в ЦНАПі, не в міграційній службі, а в ЦНАПі, будуть видавати ID-картки для українських паспортів. Ви знаєте, що вони зараз на карточці. І будуть видавати закордонні паспорти зразу в себе. Зрозуміло, що це насправді досить вигідно для людей. У нас є домовленість з Франківськом і з нашим департаментом економіки обласної адміністрації про те, що ми запросимо їхнього представника, зберемо керівників всіх ЦНАПів в області і попросимо його, щоб він зробив презентацію ще раз цієї програми, тому що вже сьогодні в нас є бажаючі, які готові придбати цю програму для того, щоб встановити в себе на своїх, мовно кажучи, підрозділах. І це... Оце той результат оцих поїздок, то що мені коли кажуть, що ви бачили і як ви впровадили. От ми плануємо такі речі впровадити. Потім ми на Франківщині почули цікаву річ. Багато хто зіткнувся, я розкажу всім, багато хто зіткнувся з тим, що землі за межами населених пунктів, будівельні, архітектурно-будівельні умови, тобто неможливо отримати, оскільки немає генерального плану. І, наприклад, на Франківщині... І це проблема є. Проблема, да, вони вони винайшли для себе такий варіант рішення, вони виготовляють частину плану на площу, умовно кажучи, 2 гектара, і потім на цих 2 гектарах дають архітектурно-будівельні умови, тобто для того, щоб там на цій території інвестор або хтось інший міг побудувати певне підприємство, певний заклад. Ну, у нас такого не було, але наші голови громад почули, це для них було цікаво, і дехто вже задумався, каже, от ми не знали, як зробити, тепер ми знаємо. Тобто ще якісь інші речі, які ми так само привезли від когось, себе треба запроваджувати. І не треба боятися поділитися цим досвідом з колегами навіть з усієї України. Волочиській об'єднаній тергромаді і в Сатанівській об'єднаній тергромаді ви бачили, як формується стратегія, як правильно вона пишеться. Наскільки я знаю, у Новоушицькій об'єднаній тергромаді ви побачили вже результати тієї роботи саме в межах громади, яка є одна з найбільших, яка об'єднала майже весь район. На вашу думку, що найцінніше в тому, що ви побачили, почули, було для вас? Якщо говорити про ті спостереження, які є особисто в мене, я зробила для себе дуже, я думаю, важливий висновок стосовно того, що, скоріш за все, ми не будемо формувати дуже великі громади в Херсонській області, тому що їми достатньо складно керувати. Тобто Хмельницька область, вона має менше відстані між населеними пунктами, ніж Херсонська. Тому що ми іноді їдемо по нашій області 50-60 кілометрів, жодної будівлі. І, звісно, якщо виникають якісь проблеми, от як в тій громаді. Дунаєвецькій. І вчора ми були в Новоушицькій громаді. Тобто там працює одне комунальне підприємство, яке вирішує питання розвитку благоустрою населених пунктів, і якщо аварійні складаються ситуації, то вони мають необхідність дістатися до цього населеного пункту і оперативно вирішити цю проблемну ситуацію. Але ж в нашій ситуації, я думаю, що максимально оптимальна кількість громади – це 10-15 тисяч осіб, і я думаю, що це буде дійсно вірно сформувати такі громади, від села до села може бути тому що вчора я мала на власні очі
переконатися, що керувати більш великими громадами ми поки що не зможемо, принаймні на початковому етапі. Тобто, яким чином будуть розвиватися громади далі? Чи вони будуть працювати на засадах угод про співробітництво між територіальними громадами? Чи вони будуть мати якісь спільні органи та розташування філії цих комунальних підприємств, чи може вони будуть укрупнюватися. Але зараз, на сьогодні, вже з досвіду Хмельниччини, яка є дійсно більш компактною області, я роблю такі висновки, що ми дещо будемо змінювати політику об'єднання територіальної громади у себе в області. Да, на сьогодні по перспективному плану Херсонської області планувалася 41 об'єднана громада, але ми вже на сьогодні бачимо, що буде більше. Дійсно, це про те, що Оксана тільки що сказала, воно для Херсона буде більш ефективним. І ви знаєте, що багато перепон є щодо реалізації цієї реформи. Це і позиція є і посадових осіб, і місцевого самоврядування, які просто банально хочуть залишитися на своїх місцях. Їх цікавить на сьогоднішній день там тільки заробітна платня, їхня там. Навіщо щось змінювати? Так, і так добре. Так. І держава все рівно нам щось дасть. Але прийде час, не дасть. От треба думати про те, як розвиватися, як заробляти кошти. І ви знаєте, ця реформа, про яку тільки було ще розмов останні 25 років, завдяки президенту України Петру Порошенку, вона сьогодні впроваджується. І сьогодні я можу сказати, що якщо більше 30% території України вже об'єдналися в громади, то це вже є той Рубікон і точка неповернення. Все. Другого шляху у нас нема. Держава дала для цих об'єднаних громад інструмент. І його треба вдало використати. Що стосується стратегії, до речі, ми бачили, що дуже велика кількість міжнародних донорських організацій працюють на Хмельниччині. І сьогодні одним з завдань Центру розвитку місцевого самоврядування, власне кажучи, наше з Сергієм завдання, це скоординувати діяльність тих донорських установ, тому що майже кожна міжнародна організація пропонує працювати в громаді над стратегією, над оцінкою потреб цієї громади і лише потім втілювати в життя місцеві проєкти відповідно тих потреб, які усвідомлювати, куди рухатися далі, яким чином можна вирішувати ті чи інші проблеми. Тому і наше на сьогодні завдання, я думаю, що це дуже важливо, тому що в Херсонській області працює програма «Добре», яка працює на 7 областей України. Працює проєкт «Підтримка аграрного сільського сектору», адже всі ці програми вони пропонують розробку стратегії об'єднаним територіальним громадам. Дуже важливо, щоб не було такого, що 2-3 організації працюють в одній і тій же громаді. Тобто координація дій – це на сьогодні наше основне завдання. Я б хотів би додати, що ви знаєте, що на початку цієї реформи вивчали там досвід європейських країн, в більшості Польщі, тому що, як вони кажуть, в них до цих пір ще йде децентралізація. Але я вам можу сказати, що на сьогоднішній момент вже є наш український досвід. Тобто є так, свій рецепт? Так, да, є щось в Хмельницькій області, є і в Херсонській. Я думаю, що ми обов'язково поділимося. У нас є, анонсую, там ця система і електронної якщо медицини. Якщо запрошуєте, то ми приїдемо. Ми влітку сплануємо. Так, електронної медицини. Там. Є ще пару гарних речей. Ми подивилися, що у вас. Ви назвали Івано-Франківськ. Десь щось є у Львові, в Києві, в Вінниці. І оцей досвід ми акумулюємо і впроваджуємо саме найкраще саме в нашій громаді. Власне, це і той, мабуть, процес об'єднавчий, процес на рівні загальноукраїнському, щоб кожен мешканець, чи то Херсонщини, чи то Франківщини, чи то Хмельниччини, відчули себе єдиним цілим і зрозуміли, що гуртом ми все-таки можемо разом вирішити усі наші проблеми і покращити життя, якість життя і мешканця великого мегаполісу і невеличкого містечка. Я дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був з нами. Дякую. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.